Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Мене звати Анна Кравчук. Як виховують свідому молодь у нашому місті, нам сьогодні розкажуть у нашому прес-центрі наші гості. Ірина Власенко, директор комунального закладу позашкільної освіти дитячо-молодіжний центр «Лідер» Дніпровської міськради, а також Максим Шоповалов, учасник, який грає роль Категорошка. Що ж таке Категорошка? Це патріотична гра, яка вже зараз стартує у Дніпрі, сьогодні нам про неї розкажуть наші гості. Тож ми вас вітаємо у нашому прес-центрі. Вітаємо. І розпочнемо з першого питання. Що ж це за така патріотична гра, яка її мета? Мета насамперед для дітей проявити себе, виховати в них, звичайно, любов до своєї країни. Тобто національне патріотичне виховання – це така риса найголовніша, да, яка є у нашому святі. А взагалі діти, кожна дитина свої творчий талант і свої здібності проявляє у кожному етапі. Тобто свято у нас не просто проходить, а до Дня Незалежності України. І діти змагаються за кубок Категорошка. Як саме от патріотичне виховання, як саме організатори досягають ось цього моменту патріотичного виховання, як ця гра проходить, яким чином? Кожного разу чим цікавий Категорошка, бо він є кожний рік зовсім іншого формату. Але патріотичне виховання є в тому, що на кожному етапі діти проходять змагання, розділяються на команди. В цьому році у нас 16 команд. Кожна команда отримує маршрутний лист і проходить ця гра у парку Шевченка. В цьому році ми задіяли і Монастирський острів. І діти повністю по маршрутному листу проходять етапи, отримують завдання, а завдання всі стосуються саме нашої любої неньки України, наших традицій, наших надбань і всього іншого. Діти вигадують, діти роблять кукли-мотанки і так далі, але це все трішечки ми не будемо розказувати для того, щоб було цікаво у цьому році. Як ми встигли поспілкуватися до початку прес-конференції, вже сформовані команди, їх 16, аж буде кількість команд 16. Як набиралися, хто може стати учасником Категорошка, щоб, можливо, у наступному році наші глядачі дізналися і брали участь? Приймати участь може будь-яка дитина міста Дніпра. Також у нас приймають вихованці будь-яких освітніх закладів. І вся інформація висвітлюється на нашому сайті, на нашій сторінці Facebook, Instagram. Постійно ми підготовлюємося і впродовж 2 тижнів йде саме реклама нашого свята і, звичайно, йде реєстрація, форма реєстрації, яку заповнюють всі охочі. Так і формується. А який вік учасників? В цьому році кожного року різний, тому що формат змінюється. Так як в цьому році ми задіяли Монастирський острів, звичайно, потрібно, щоб діти були доросліші, бо це такі дальні відстані, і діти з 11 до 16 років в цьому, тобто такі свідомі вже дніпряни наші. А якому саме це форматі проходить? Я розумію, що усі карти відкривати не хочеться зберегти якусь інтригу, але тим не менше, от я читала у положенні, що команди діляться на мозок та ноги, що це за такі цікаві правила? Це дуже цікаво. От у нас Макс буде і учасником, і представником саме головним героєм Категорошка. І яким чином буде все відбуватися? Звичайно, карантинні умови диктують повністю і зміну формату, і збереження здоров'я наших дітей. Це насамперед найголовніше. Тому ми зробили так. У нас у одній команді 10 дітей. 10 дітей обирають самі, що їм до вподоби, або більше інтелект задіяти, або більше свої фізичні здібності. Ті, хто більше інтелектуали, вони стають мозоком. Це 5 дітей, і 5 дітей стають ногами.
мозоку приходить на те, що діти зараз дуже люблять, і пояснити, для чого потрібні мобільний зв'язок і інтернет, до дітей приходить від куратора завдання. До мозоку. Мозок обдумує, вирішує це питання, і таким чином вони розуміють, куди треба бігти ногам. Розказують ногам, куди їм йти, вони приходять на місце локації і там щось знаходять. Роблять щось своїми рученятами, і далі вони теж рухаються по маршрутному листу. І постійно їм приходять завдання, вони дають відповіді, фотографії. Це такий буде дуже активний формат, і все буде у нас задіяно. І мобільні телефони, і мозок дітей, і фізичні здібності дітей. А хто саме виступає організаторами, окрім вашого центру? Хто ще організовує цей захід? Найголовнішим організатором виступає управління молоді, позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання міста Дніпра, нашої Дніпровської міської ради. А ми вже як організатори, як ідея наша, да, втілюємо ми разом. Максим, тоді питання давай до тебе. Як мені відомо, ти і учасники, як сказали, найголовніший представник, можна сказати, обличчя, дуже велика відповідальність, обличчя такого масштабного конкурсу. Розкажи про свій досвід, як ти у минулому році брав участь у конкурсі, що тобі сподобалося і що ти взагалі з цього приводу думаєш? Це було дуже драйвово та незвично, коли мене взяли у Котигорошку. Із, якщо я не помиляюсь, із 1000 дітей взяли іменно мене. Це дуже було для мене незвичайно. Я хвилювався, але так як я займаюся вже танцями 7 років у образцовому хореографічному ансамблі танцю «Райдуга», для мене вже було це не дуже страшно. Сцена вже та, як ми рідний дім. І я вже, коли прийшов на сцену, я розумів, що мені потрібно робити. Я відкрив цей концерт та його закрив. Також нагороджував дітей. А у цьому році в мене вже двійна участь. Я і учасник, і сам Котигорошку. Ну, тобто у обов'язки Котигорошка що входить? Відкриття концерту, яким чином це проходить? Ти якесь вступне слово кажеш, чи настанову, можливо? Так, я говорю вступне слово, потім запрошуються команди, ним розповідається, що ним робити. Потім вже, коли командир з розподілення, так. Вони йдуть по своїм локаціям та роблять свою працю. А в той час, коли команди роблять свою працю, проходить концерт для батьків та найменших дітей, які не участвують у цьому конкурсі. Тобі вже 14 років, ти знову Котигорошка, у цьому році ще більше відповідальність, ти будеш і учасником, і відкривати, закривати, нагороджувати. Як ти взагалі вважаєш, впораєшся з такою відповідальною місією цього року? Я вважаю, що я впораюсь. Для мене це не дуже велика проблема. Я надіюсь, я зможу. Як це сказати? Зробиш все, що від тебе залежить. Я завжди доходжу до своєї цілі. Якщо не зроблю свою ціль, для мене це вже провал. І я у наступному році я пробую, щоб це було іще найкраще, щоб мене знову взяли у цей конкурс. І не, як вам сказати, щоб не... Щоб тобою пишались. Так. Ну, от твої особисті враження, я бачу, що тобі, ти у захваті від такого конкурсу, від такого формату. Що ще от можеш розказати? Можливо, за наших
теж глядачів запросити до участі, якось анонсувати от через свої особисті враження, через свій досвід, запросити інших учасників, які не беруть зараз участь у цьому році, якось їх надихнути, аби вони брали участь у наступному. Якщо вас візьмуть, допустимо, Котогорожку бути, головне не хвилюйтесь, йдіть до останнього, і все дуже буде добре, просто йдіть вперед і не хвилюйтесь. От Максим сказав, що проходить такий відбір із тисячі чоловік, обрали саме його. Я розумію, що це дуже відповідально. Як саме це відбувається? З кого ви обирають Котогорошок? Звичайно, це діти центру «Лідер», дитячо-молодіжного центру «Лідер». І це впродовж року у нас проходить, всього навчального року. Є у нас таке гарне свято у дитячо-молодіжному центрі «Лідер» – це день народження, яке відбувається 2 лютого. І от там у нас є нагородження «Лідер року». І от Макс у нас вже другий рік поспіль, так, є лідером року, так. І це взагалі у нас 3000 вихованців, тобто серед 3000 вихованців він обраний як лідер року. І, звичайно, з цим званням він і йде Котогорожком. Обирають саме найактивніших, як я розумію, дітей, з них отже потім далі, чи можливо які якось дуже конкурсі, не просто активних, активних взагалі у соціальному житті, активних у своєму колективі, активних у клубі, в який він ходить. І взагалі ці діти окремо виділяються. У нас от Макс приймає участь майже у кожному заході, а заходів у нас дуже багато. У нас близько 30 на рівні міста заходів проходить. І Макс у нас завжди залюбки приймає участь, яка роль, я перший, я буду. Він дуже молодець, я ним дуже пишаюсь, і побільше такої молоді. Я впевнена, що ця людина виросте, і я буду пишатися тим, що Макс вчився в нашому центрі. Ну і повернемося саме до організації. Ми говорили про те, що у зв'язку з карантинними умовами змінився трішки формат проведення конкурсу. Як ви теж мені сказали, вже 9-й рік поспіль він взагалі проходить. Чим цьогорічна організація і саме проведення буде відрізнятися від минулих років? Звичайно, ми, на жаль, відмінили концертну програму. У нас не буде скупчення, тобто діти, у нас буде так, реєстрація, у нас буде відкриття, але все це буде на відстані і буде представляти команду кожний командир команди, тобто не буде скупчення, да? Це 160 дітей, ви ж розумієте. Тому буде приходити кожний командир команди, представляти свою команду і йти далі. Є місце, де буде проходити, де буде знаходитись саме мозок, тобто по 5 дітей, вони будуть всі на відстані один від одного, але вони в моєму полі зору будуть. І діти, які у нас ноги, тобто їх по 5 дітей окремо бігають по парку. Тому всі міри будуть збережені, і я сподіваюся, що все пройде дуже гарно, як і всі ці 9 років проходило. Нагородження також у нас буде проходити, будемо нагороджувати команду в обличчі саме командира команди, тобто ми йому будемо призиви давати, а вже він буде своїй команді відносити. Макс сьогодні дуже гарне питання мені задав, я дуже сміялася, каже: «Ірина Михайлівна, якщо моя команда виграє, мені як Котогорожку треба буде нагороджувати самому себе». А ти командир у себе в команді, так? Ну, ще не знаю, нас ще не розподілили, хто буде командир. До речі, в цьому році, із-за того, що насправді складний формат для дітей, і зрозуміти, що, куди, коли відправляти, куди бігти, ми 21 числа проводимо для всіх учасників
повністю, да, загальні збори для того, щоб розказати, як це буде відбуватися, щоб діти прийшли на гру і не були незрозуміли умови, а відразу вони знали, що вони будуть робити, як вони будуть робити і так ці далі. Ці збори відбуваються у вашому центрі, так? Чи... Ні, це на відкритому. Да, на відкритому. Вони подвір'ї. Знайомляться, якщо так, один одного можуть не знати. Так. Дуже така цікава ідея, ми познайомити команди перед початком, тому що... А вони можуть потрапити до команди люди, які дійсно до цього не були з так, ними взагалі. Так, от у нас є такі три команди. Угу. Якщо там колектив подає, да, і всі діти навчаються разом, вони один одного знають, але такий час великий з березня місяця вони не бачили один одного, то їм, звичайно, зараз як з новими людьми знайомитись. А дійсно три команди – це повністю зібрані зі всього Дніпра, просто які реєструвалися у Фейсбук, так, або просто… Дзвонили і казали, ми хочемо приймати участь, бачили наші афіші. А з приводу нагородження, що ж будуть отримувати переможці, окрім того, що у них буде, я так розумію, кубок, що вони ще отримують? Управління молоді, позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання про це подбало. І будуть у них дуже гарні сюрпризи, це подарунки. Що це буде, я не скажу, але це дуже достойні справжнього українця подарунки. І кубок, який... У минулому році виграла команда, він є переходячий. Тобто ми його, буде команда, яка у минулому році виграла, вона буде передавати тій команді, яка в цьому році виграє. Так. А можуть брати участь і попередні команди, так? Якщо... Звичайно. Тобто необмежена кількість разів можна брати участь. Ну, в чому і цікавий Котигорошко, що це, не знаєте, не той формат, який ти звик, приходиш кожного року і у тебе одне і те ж, да? Завдання одні і ті ж, може там змінюються, але ти вже знаєш повністю алгоритм, як і що робити. Кожного разу у нас новий формат. У нас був етнофестиваль, де у нас кожна станція, кожна локація, куди прибігали діти, це були представники інших країн. Тобто це дійсно етнофестиваль був. І, звичайно, завершувався він Україною, да? Там, де гопак танцювали і зустрічали дітей. У нас була просто спортивна гра, у нас була чисто інтелектуальна гра, а в цьому році у нас інтелектуальна спортивна гра патріотична. Все так дуже вдало змістилось. А скажіть, будь ласка, з приводу глядачів, батьки дітей, чи, можливо, просто якісь пересічні громадяни, які хочуть спостерігати за проведенням конкурсу. У тому році, як ми розуміємо, був концерт і так далі. У цьому році якось можуть прослідкувати, ну, там, батьки, знову ж таки, за своїми дітьми, чи... Ну, концертної програми не буде, тому на локації нікого не буде. Музика буде грати, звичайно, але концертної програми не буде. Вже за умови, які ми казали. Да? А за дітьми спостерігати, яким чином діти всі бігають по всьому парку, дуже... Прошу кожного року батьків, бо кожний за свою дитинку ж приймається, але ми ж виховуємо свідомих, самостійних, дисциплінованих, які повністю самі будуть у команді працювати, щоб батьки не бігали разом з дітьми, бо дуже... Часто бачиш, знаєте, як у тому мультику, що бабушка біжить, пірожочок, Вонька, з'їж, будь ласка. От такого робити не треба, а взагалі просто посидіти на свіжому повітрі, взяти пледи, і якщо буде тепло, я сподіваюся, що буде тепло, і просто посидіти і наблюдати, як бігають всі команди, то да, то так можливо, звичайно. А ті, які будуть у нас мозиком, вони будуть під нашим присмотром і всього колективу «Центру Лідер». Ну, давайте у нас зараз залишилася одна хвилинка, ми анонсуємо конкретно, де відбувається, о котрій, коли, і ще раз скажемо про мету заходу «Патріотичне виховання молоді». Давайте.
24 серпня у парку Шевченка імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться щорічне свято, фестиваль, дитяча спортивна гра «Котигорошко». Запрошуємо всіх бажаючих, команди вже набрані, це буде змагання, які запам'ятає Дніпро надовго. В принципі, все, всіх запрошую, буде гарний настрій, будуть діти, діти, які люблять Україну, люди, які люблять теж Дніпро, Україну нашу, і все буде, вся гра буде присвячена саме нашій ненькій Україні. Можна ще поблагодарити? Так, давай. Я також хотіла поблагодарити наш колектив, образцовий хореографічний ансамбль танцю «Райдуга», моїх руководителей, Дмитрия Юрьевича, Татьяну Леонидовну, Катерину Леонидовну, Катерину Сергеевну. И также наш лидер. Благодарю за то, что вы осуществили мою мечту. Это была одна из моих мечты – побывать на каком-либо интервью. Моя уже вторая мечта уже исполнилась. Первая мечта была получить статуэтку. Ну вот, моя вторая мечта и сбылась – поучаствовать на каком-то интервью. Ми тобі бажаємо тільки успіхів, щоб усі твої мрії збувалися, щоб їх у тебе було дуже багато, тому що мріяти – це дуже корисно. І всі вони із року в рік збувалися і так далі. Я вам бажаю вдалого проведення конкурсу. Дуже рада, що у нас дійсно у Дніпрі є і такі діти, і такі керівники, які виховують патріотичну молодь. А ви, любі глядачі, послухали всю інформацію. Ми сподіваємося, що була вона для вас корисною та цікавою. Дивіться телеканал «Відкритий» і не перемикайте.